Ми пішли на зустріч повністю всім органам місцевої влади, місцевого самоврядування і перерозподілення коштів Державного фонду регіонального розвитку і перефінансування капітальних видатків. Але інформація, яка поступає, зазначає те, що там загальний обсяг 5 мільярдів гривень, який ми роздали по областям, дуже-дуже погано використовується. Тобто уряд дав гроші, а по окремим об'єктам будови затягуються. Тому я вас попрошу, Геннадій Григорович, провести селекторну нараду з керівниками областей і міст і розібратися конкретно, по яким об'єктам йде зволікання і чому це зволікання йде. Тобто вже дійшло до того, що гроші є, чого не було останніх років 5, але вони не використовуються. Така сама історія відбувається по інвестиційним проектам на 2016 рік. Ми змінили бюджетний кодекс. Відповідно до норми бюджетного кодексу, ми повинні отримати інвестиційні проекти з тією метою, щоб передбачити в Законі України про державний бюджет ці інвестиційні проекти. Звернулися депутати, звернулися органи місцевого самоврядування продовжити на місяць термін подачі інвестиційних проєктів. Ми його продовжили. Якраз до 25 листопада, до сьогоднішнього дня. А щось я не побачив великої кіпи інвестиційних проєктів. Тобто гроші кажуть дайте, а під що конкретно пропозицій нема. Ми для цього і задумували децентралізацію. Для того, щоб дати додаткові фінансові ресурси, для того, щоб люди несли відповідальність. Ну, ми відмовились на кінець-то від того, щоб в Києві ділили, яку школу ремонтувати, яку вулицю ремонтувати, яку лікарню ремонтувати. Віддали на місця. В результаті сталося так. І гроші є, і готові виділити ці гроші, тільки проєктів немає.